Тим часом прес-конференція, так, із Володимиром Зеленським і очільником, точніше, очільницею Європейського парламенту Робертою Мецолою, що проходить на подвір'ї Офісу Президента у Києві, перервав сигнал повітряної тривоги. Тоді Володимир Зеленський сказав, що це справжнє ставлення росіян до 9 травня і завершив виступ. Це їх реальне відношення до миру, реальне відношення до боротьби з нацизмом. Це реальність, вона ось така.